420 тисяч гривень податків парковий комплекс Межгір'я за 2 тижні роботи приніс державному бюджету понад 2 мільйони гривень. Про це повідомив міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець. Нагадаю, що Межгір'я остаточно передано у державну власність всередині липня. На нього було накладено арешт у кримінальному провадженні щодо президента-утікача Януковича. Про повернення цього об'єкту в державну власність, про велику приватизацію поговоримо далі з Олегом Немчиновим, міністром Кабінету міністрів України. Я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Отже, Межгір'я повернули у державну власність, і зараз працює цей парковий комплекс. Він працює як парковий комплекс. А яка подальша доля цього парку? Скажіть, будь ласка. Ну, насправді, це достатньо кропіткий процес від доручення прем'єр-міністра через створення міжвідомчої робочої групи у 2021 року до цілої низки кроків, реєстрацію за державою права власності на об'єкти нерухомості, проведення інвентаризації, передачі це в управління агенції з розшуку майна та активів, потім відповідно фонду державного майна, спеціальне рішення про спецконфіскацію відповідно до санкційного майна, роботу на території цього заповідника, який отримав спеціальний статус відповідно до закону і власне став парком-пам'яткою. Тобто це процес, який ми пройшли, починаючи з 2021 року, з піврічною перервою на початок активної фази збройної агресії Російської Федерації десь до літа 2022 року, де було тимчасово призупинено діяльність, відновили ми цю діяльність. І зараз Міністерство екології створило відповідно державну установу, яка, і як ви правильно зазначили, з 19 липня розпочала свою роботу. Зараз продовжує працювати над тим, щоб, по-перше, не дати втратити тому, що було створено за останні роки на території колишньої урядової резиденції Межигір'я, а з іншої сторони дати можливість киянам, гостям міста, нашим військовослужбовцям, які перебувають на відпочинку, отримати ще одну локацію для реабілітації, для відпочинку, для вивчення фауни, флори. Ну і в подальшому не треба забувати, що там було достатньо багато цікавого рухомого майна, яке частково зараз зберігається у наших музеях, частково зберігається на території цієї парку пам'ятки. Пане міністр, з минулого року Національне агентство України з питань виявлення, розшуку та управління активами офіційно завершило комплекс заходів з відкриття єдиного державного реєстру активів, на які накладено арешт у кримінальному провадженні. А скільки зараз от є таких активів? І якщо можете нам сказати, що це за об'єкти? АРМА ще фактично в 2023 році, десь рік назад, в серпні місяці, офіційно завершила цей комплекс заходів. У реєстрі арештованих активів на сьогодні є понад 290 тисяч записів про арештоване майно в рамках всіх кримінальних проваджень. Це стосується різноманітних проваджень, в тому числі і підсанкційних. З цієї цифри більше 70 тисяч активів передані в управління АРМА. Ця цифра дуже динамічна, вона постійно змінюється. Щодня АРМА отримує від 300 до 700 ухвал судів. І з цієї цифри, як правило, понад 1000 – це активи, де 100% власності належать бенефіціарам Російської Федерації. Від початку 2024 року АРМА станом на зараз, фактично за підсумками 7 місяців, фактично передала в дохід держави понад 1,6 мільярда гривень. І все, як правило, власне, кошти як від реалізації арештованого майна, так і від управління ним. Хочу наголосити, що відповідно до порядку все відбувається виключно на прозорих конкурсах, і кожен фактично, хто може і має бажання брати участь в управлінні або тим, щоб придбати на якісь швидко, ну, є продукція, яка потребує швидкої реалізації, він може взяти в цьому участь. Пане Олеже, понад 1,6 мільярда гривень, таку цифру ви назвали, це доволі великий фінансовий ресурс. А на що йдуть такі кошти от, від цих активів? Ці кошти надходять напряму у державний бюджет і використовуються для всіх
потреб, які ще в нас є, але хочу наголосити, що основне навантаження в державному бюджеті – це питання сил безпеки і оборони, тому що ми не можемо використовувати на ці потреби кошти, які ми залучаємо від наших європейських, північноамериканських чи азіатських партнерів. Відповідно, всі кошти, які надходять від арми чи від фонду державного майна, який зараз розпочав велику приватизацію після достатньо ефективного процесу перезапуску малої приватизації, вони всі йдуть на потреби сил безпеки і оборони. Окреме питання фонд державного майна в тому числі ще й наповнює окремо цільовими коштами фонд відновлення. Ви згадали перезапуск великої приватизації. Розкажіть, будь ласка, скільки вже вдалося реалізувати об'єктів і на яку суму? Я не готовий сказати по кількості об'єктів. Фонд державного майна прозвітувався про те, що за 500 днів після перезапуску приватизації, яка відбулася в малої приватизації у 2022 році, вони реалізували майна, яке надійшло на рахунки державного бюджету на суму 4,4 мільярда гривень. Окрім цього, загалом ефект від сплати ПДВ на це майно, від погашення заборгованості, яка була по цьому майну, в тому числі податковою, становить 6,4 мільярда гривень. І це наголошується, власне, тільки мала приватизація, а зараз фактично ми запустили процес великої приватизації. Два об'єкти виставлено на продаж – це готель «Україна» і об'єднана гірничо-гірнична компанія, це великі об'єкти. Всі дані про ці об'єкти приватизації знаходяться на сайті фонду державного майна, і в разі потреби фонд готовий надати додаткову інформацію для стратегічних інвесторів, які готові вкласти такі гроші у наші великі об'єкти приватизації. Пане міністр, дуже цікаву тему ми з вами заторкнули, але, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Обов'язково про велику приватизацію поговоримо наступним разом. Дякую вам дуже, гарного дня. Дякую. Нагадаю, це був Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України.